Валентин Скульте. Англійська мова для дітей. Урок 30. Першої частини. Нові слова з цього уроку. Rhyme. Рифма. Віршик. Fat. Жирний. For that. За це. If. Якщо. You will have. Ти будеш мати. Ти одержиш. Them. Їм. Їх. To sleep. Спати. Poor. Бідний. Maybe. Можливо. Може бути. To help. Допомагати. A balloon. Повітряна куля. Яке граматичне явище ми зустрічаємо в цьому уроці? Умовні речення. Умовні речення можуть бути з реальною умовою і нереальною. Яка різниця? Послухайте українською мовою два речення. Якщо в мене буде час, я піду в кіно. І інше. Якби в мене був час, я пішла б в кіно. Обидва речення умовні. Але в першому реченні реальна умова, а в другому реченні нереальна умова. В англійській мові нереальна умова виражається при допомозі слова would. Наприклад, я пішла б в кіно. I would go to the cinema. Я б з'їла що-небудь. I would eat something. Я б прочитала нову книгу. I would read a new book. Я б написала листа. I would write a letter. В нашому уроці зустрічаються речення з реальною умовою, якщо можна називати умовні речення першого типу. Послухайте, як вони звучать англійською мовою. If you eat your chicken, I will give you some honey. Якщо ти з'їсиш цыпленка, курча українською мовою, вибачте, я дам тобі меду. Умовне речення складається з двох простих речень. Одне з них буде головне, а інше підрядне. Якщо ти з'їсиш курча, я дам тобі меду. Де тут головне речення? Подумайте і скажіть. Я дам тобі меду. Це головне речення. Чому? Тому що воно може існувати без іншого, без підрядного речення. А якщо ми візьмемо, якщо ти з'їсиш курча, таке речення саме по собі існувати не може. Тому вони підрядне. Так от, в українській мові і головне, і підрядне речення вживається в майбутньому часі. Що я зроблю? Я тобі дам. Коли? Коли ти що зробиш? Коли ти з'їсиш? І дуже легко сказати такі речення, тому що вони обидва в майбутньому часі. В українській мові треба запам'ятати, що такі речення умовного типу у майбутньому часі. Обидва речення головне і підрядне. Зовсім інша справа з англійською мовою. Підрядне речення дуже легко визначити. Воно завжди починається з if. If you eat your chicken. Якщо ти з'їсиш своє курча. If you eat your chicken. Це буде підрядне речення. І вживається тут теперішній час. А в українській мові майбутнє. Я тобі дам меду. I will give you some honey. I will give you, як ви бачите, це майбутній час. Вживаємо допоміжне will. If the kittens catch a mouse, Lily will give them some milk. Якщо котята
Якщо кошенята спіймають мишу, Лілі дасть їм молока. А тепер давайте перекладемо цей урок. Lesson 30. Pussycat and the Bad Fat Rat. A rhyme. Pussycat, pussycat, can you catch that big fat rat? Кішечка, кішечка, ти можеш спіймати ту велику жирну крису? Пацюка, що можна сказати українською мовою? If you catch that bad fat rat, you will have some milk for that. Якщо ти спіймаєш ту погану жирну крису, ти одержиш молоко за це. Lily has a cat. Her cat's name is Pussy. В Лілі є кішечка. There are many mice in Lily's house. У будинку Лілі є багато мишей. Pussycat cannot catch them. Кішечка не може піймати їх. Pussycat is too fat and too lazy. Нагадую, якщо слово too стоїть в кінці речень, воно перекладається також. А якщо слово too стоїть перед прикметником, перекладається занадто. Кішечка занадто жирна і занадто лінива. Lily cannot sleep at night. Лілі не може спати вночі. But where is Jimmy's puppy, Румбо? Але де Румбо, цуценя Джиммі? Румбо can catch mice. Румбо може ловити мишей. Румбо is strong and he is not lazy. Румбо сильний і він не лінивий. Jimmy and Румбо are in the forest. Джиммі і Румбо в лісі. They are not at home. Вони не дома. Poor Lily. Бідна Лілі. She cannot sleep at all. Вона не може спати зовсім. And where is Ренні? Де Ренні? Maybe Ренні can help Lily. Можливо, Ренні може допомогти Лілі? Maybe Ренні will catch these mice. Можливо, Ренні спіймає цих мишей? But Ренні is not at home. Але Ренні не дома. The dog is in the forest with Mr. Dale. Собака в лісі з містером Дейлом. Poor little Lily. Бідна Лілі. Balloon, balloon, fly to the moon. Повітряна кулька, лети до місяця.